Шановний пане президент, видать наші гості, я з задоволенням вітаю вас у данському парламенті. Для нас велика честь приймати вас усіх тут сьогодні. Також я хочу привітати першу леді та Міністерство іноземних справ, голову, власне, а також членів делегації під час ранніх годин 24 лютого минулого року. Ми всі були шоковані, коли дізналися про те, що російський агресор вторгнувся в Україну. Світ завжди пам'ятатиме цей день як день сорому Росії. Данський парламент відстоює солідарність з Україною. Можете бути певні, що ми продовжимо так робити. Україна має перемогти у цій боротьбі за свободу. Данія та Україна мають спільні цінності демократії та гордості нації, а також права на самовизначення, що забезпечується статутом ООН. Ваш візит підкреслює міцні зв'язки, що існують між нашими двома країнами. Від імені усіх моїх колег, усіх членів данського парламенту, мені надзвичайно приємно зазначити, що Україна має нашу повну підтримку, нашу найглибшу повагу та співчуття. Усі політичні партії Данії об'єднані, коли ми говоримо про військову, фінансову та гуманітарну підтримку Україні. Україна належить європейській родині. Боротьба України, як наслідок, також є і данською боротьбою. Тож разом із мільйонами я помітив, що вам потрібне додаткове озброєння, що багато що свідчить і про ваші особисті риси характеру, а також вашу рішучість перемогти війну заради ваших людей, заради свободи. Пане президент, я ніколи не бачився з вами раніше особисто, але певним чином мені здається, що я вже вас знаю і досить непогано. Як і мої колеги присутні тут, я вас бачив багато разів по телебаченню, і я сповнений надзвичайної поваги до вашого лідерства у ці складні часи у вашій країні. Ви керуєте і лідируєте людьми в Україні і людьми в усьому світі. Ви зверталися до членів данського парламенту по відеозв'язку більше 14 місяців тому. І тоді члени парламенту бачили вас на відеоекрані у тому самому приміщенні, де ми сьогодні. Тож зараз нам надзвичайно приємно побачитися з вами особисто. Для нас велика честь. Ми дуже хочемо дізнатися детальніше про поточну ситуацію в Україні. Пане президент, слово вам. Ласкаво просимо. Дуже вам дякую. Вам не потрібні будуть навушники, я буду говорити англійською. Дуже вам дякую. Пане спікере, пані прем'єр-міністерка, Метте, пані та панове депутати, дипломати та урядовці, усі, хто присутні тут сьогодні, і, звичайно, журналісти. Ті, від кого залежить, щоб один народ, одна велика нація, великий народ чув в дуже конкретні моменти, дуже важливі моменти, душу іншого народу. Дорогий народе Данії, сьогодні я тут для того, щоб сказати вам разом із своєю дружиною, своєю командою. Ми тут для того, щоб сказати вам дякую особисто, подякувати вам усім за допомогу у нашій боротьбі, складній боротьбі за свободу, за допомогу у цій війні, яку Росія принесла на нашу землю, і яку вона так хоче, настільки сильно досі хоче вкинути у дім також і інших народів. Я впевнений, що ви це бачите. Зараз російське зло б'є болем і смертями
по українських містах і селах. Але відкрито говорить, що Україною не обмежиться. Потім, пізніше, після нашої країни, вони хочуть понести ці страждання далі у Європу і далі у світ. І я впевнений, ви це чуєте. Чуєте з Москви. Всі сусіди Росії під загрозою, якщо Україна не вистоїть. Міжнародне право не вдасться реанімувати. Демократії світу. Кожна з них може стати мішенню. Чи то для ракет, чи то для найманців, чи для дестабілізації. Я впевнений, ви це відчуваєте. Але Україна таки вистоїть. Я прагну того, щоб ви це побачили, почули, відчули. Україна вистоїть. І це не просто слова. Це факт, який слідує із того, у що ми віримо. Ми, українці, данці, всі європейці. Кожен народ, який стоїть разом із нами. Стоїть проти ударів, ударів війни. І вистоїть. Коли Путін віддав наказ про це вторгнення, він вірив лише у довжину колон своєї бронетехніки, у силу вибухів російських ракет. Він вірив у те, що жорстокість нібито здатна переписати історію цілого континенту, стерти цю історію, штовхнути її на століття назад, так, щоб розчавити усе, що робить наш континент і наші країни мирними. Він вірив лише у силу. У силу без людяності. Він вірив у насильство. І саме тому він слабший. Ми віримо у дещо зовсім інше. І тому ми стаємо сильнішими всіми разом із вами. Дякую. Ми віримо, у звичайну людську солідарність. І вона насправді дозволяє знищувати будь-яку колонну, будь-якої техніки, будь-яких окупантів. Бо коли на твоєму боці люди, на правому боці, і коли для тебе людяність є цінністю, і коли твої цінності збігаються із цінностями інших народів, ти обов'язково знайдеш всю необхідну зброю, щоб захиститись. Як ми і знаходимо, як ми захищаємось, зокрема, із вашою допомогою. І я хочу подякувати вам, справді подякувати вам від усіх українців, від усіх нас. Дякую, Данія, за вашу солідарність. Дякую за всю вашу допомогу, надану Україні. Дякую за гарпуни. Росіяни їх бояться. Дякую вам за Цезарі, за леопарди, за Бредлі, дрони. Так, вони бояться дронів. І артилерію. І дякую вам за машини для розмінування. Усе це служить свободі. Все вже служить просто зараз для того, щоб захистити життя людей. Люди, життя. Ось у що ми віримо. Коли ти захищаєш право людей жити, до тебе приєднуються інші, хто цінує життя. І це робить вас разом нездоланними. Я дякую тобі, Данія, за те, що ти допомагаєш Україні стати нездоланною. Це вам. Дякую.
Україна проходить шляхом від джавелінів і стінгерів до патріотів і F-16. F-16. Я дякую. Данія. Дякую, Данія, за F-16. Були часи, коли казали, що такого ніколи не буде. Коли казали, що не варто боротись. Коли не вірили у нас. Не вірили у вас, не вірили в людей і говорили, що треба заморозити, легше заморозити своє прагнення жити. Але людяність обернулася солідарністю. Солідарність обернулася лідерством. Зокрема, вашим лідерством, Данія. І це лідерство, яке примножує нашу спільну силу. Люди цінують силу, сила допомагає, але завжди первинною є не сила. Сила є наслідком. Наслідком того, хто ви є. І хто з вами. Кого поважаєте ви? І хто поважає вас? Кого хочете бачити у своєму домі ви? І хто хоче бачити вас? Кому вірите ви? І хто повірив у вас? Ми довіряємо вам, Данія. Дякую. Повномасштабне російське зло відходить зараз під ударами тих, кого Росія завжди лише зневажала. І, зневажаючи, помилялась. Але люди зараз не помиляються, коли зневажають її, таку Росію, яка поширює зло, яка навіть не розрізняє, кого убивати, кого вбити сьогодні ж, дитину чи солдата, яка хоче насильством підмінити закон, яка знищує, яка пішла проти нас, пішла проти усіх нас із вами, і якій ми разом даємо відповідь, ми вистоїмо. Пані та панове, дорогий народе Данії, Україна повірила вам і у вас, коли це вторгнення зла почалося. І я дякую вам за те, що ви повірили у нас. Коли я звертався до вас, звертався онлайн вперше із Києва у березні 22-го року, і коли ще ніхто не міг сказати, що буде далі, моє звернення було засноване на впевненості у вас. Я звертався до вас по лідерству, і ви лідери. Я звертався до вас за підтримкою в подоланні цієї катастрофи, яку принесла війна, і ви підтримуєте Україну усім, що потрібно. Я звертався до вас зі словами про те, що треба думати не лише про війну. Ми знаємо, що мир буде. Ми знаємо, що зможемо повернутись до нормального життя. Те, що ми любили, те, як ми жили. І я вдячний вам за те, що ви вже зараз допомагаєте Україні із відбудовою. Дуже вам дякую, Метте. І, зокрема, нашому місту Миколаєву, за яким Данія взяла шефство. Ви виконали свою обіцянку. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Дякую. Я звертався до вас ще на початку повномасштабної війни, але вже знав, що ви не здастеся страху. І ви захищаєте свої принципи, наші цінності та майбутнє Європи. Вільної, мирної та, що дуже важливо, єдиної, солідарної Європи, в якій нас з вами завжди буде об'єднувати лише співпраця. В Євросоюзі, у НАТО і між нами співпраця двостороння. І ми ніколи, ніколи
не будемо розділені злом будь-якої окупації чи будь-якої тоталітарної завіси. Бо ми завжди будемо берегти нашу свободу і ніколи не втратимо нашої віри, віри в людей, в людяність і в одне одного. Ми завжди допомагатимемо одне одному вистояти, щоб не відбулось. І хай це буде ще одним нашим копенгагенським критерієм. Критерієм тих, хто перемагає. Дякую. Дякую, Данія. Дякую. Дякую, Данія. Дякую вам за ваших надзвичайних людей. Майже родичів. Дякую вам. Дякую за те, що допомогли нашим біженцям. Дякую. І що ви так тепло їх приймаєте, як з членів своєї родини. Дуже дякую, пане спікере, шановні члени Фолькетінгу, пані прем'єр-міністерко, Метте, дуже дякую. Пані та панове, шановні журналісти, дуже вам дякую. Слава Україні!